8 додаткових потягів у напрямку Закарпаття курсуватимуть на Великодні свята. Так, 7 квітня призначено аж 4 поїзди з сполученням Ужгород-Київ. На 9 квітня додали ще 3, а 10 – 1. За словами начальника Ужгородського вокзалу, на основні потяги всі квитки вже продані. На основні поїзда, на ті, які графікові поїзда, продані білети 100%. Зараз залишаються тільки квитки на поїзда, які от велися в рух вже буквально от 2-3 дні от перед цим. Тобто ми зараз ще очікуємо на один поїзд, 235-й, на 9 число, який має поступити в продаж сьогодні, і щоб так ситуація була врегульована. Тільки за останні кілька днів розкупили більше 300 тисяч квитків. Однак, за словами пана Юрія, на додаткові потяги місця ще є. Є можливість придбати, якраз перед вашим приходом перевірив ситуацію, тобто і на 7 число є, і на 9 число, і на 10 є, на 7 взагалі багато число від нас, тому що, скажімо так, ніхто від нас не їде, всі до нас приїжджають. На 10 число є квитки, і тим більше буде відкритий поїзд 235-й у Жород-Київ. Хто ще не встиг придбати квиток, то може от сьогодні, я думаю, скористатися цією нагодою, сьогодні-завтра. Більшість пасажирів на Ужгородському вокзалі кажуть, що особливих проблем з придбанням квитків не відчули. Мы купили билеты без проблем, без всяких задержек. Дочка заказала по интернету. Вот сейчас взяли билет и сидим, ждем поезда. Не, при купивле не выникало никаких трудностей. Он я брал билет, никаких проблем не было, все классно. А в «Укрзалізниці» наголошують, щоб уникнути зайвих хвилювань, варто купувати квитки заздалегідь. Христина Гозда, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.